Поважаные сябры, весь сусвет мы опинулися перед незвичайною ситуацією, перед новим випробуванням. Але ми впевнені, що всі разом ми, як завсёды, переможемо любую біду. Перемагали, переможемо і гэтую. Сьогодні, коли спільно проведення масових зустріч, коли спільно проведення масових мероприємств, наша бібліотека тим не менш працює. Ми, як і раніше, чекаємо завсёды вас в наших віртуальних сервісах. Особливо хочу звернутися до врачей-практиків, до науковців, до всіх тих, хто сьогодні шукає вийсті, хто шукає медицинський препарат, хто шукає вакцину супроти коронавірусу. Будь ласка, заходьте на наш інформаційний ресурс, присвячений коронавірусу, і отримаєте апошні виніки сусвітніх мирових досліджень ваших колег по пошуку вийсті з цієї непростої ситуації.